Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. В наступну годину будемо традиційно тримати руку на пульсі останніх подій, оговорювати їх і розповідати вам у прямому ефірі. Одразу хочу привітати гостя цієї години у нашій студії. Це Борис Захаров, правозахисник, керівник адвокаційного центру Української гельсінської спілки з прав людини. Я вас вітаю. Доброго дня. Дякую, що долучились до нашого ефіру. І одразу перейдемо до першої новини, яку хотілося з вами обсудити. Отже, обговорити. 13 апеляційних скарг щодо кримських татар, мусульман, які виходили на одиночні пікети 14 жовтня 2017 року, призначені до розгляду на сьогодні у підконтрольному Кремлю Верховному суді Криму. Як повідомили в громадському об'єднанні «Кримська солідарність», в суді першої інстанції кримчанам винесли постанови про штрафи на суму від 10 до 14 тисяч рублів. Хочу нагадати, що 14 жовтня минулого року на півострові пройшла серія одиночних пікетів проти репресій силовиків щодо кримських татар, мусульман. Пізніше учасники цих пікетів були оштрафовані російськими судами. На пікетників склали адміністративні протоколи за порушення встановленого порядку пікетування. Пізніше судові засідання пройшли в Сімферополі, Джанкої, Алушті, Судаку, а також Советському, Кіровському, Білогородському і Красногвардійському районах. Головним доказом звинувачення стала експертиза експертного центру МВС у Криму, згідно з якою пікети об'єднані єдністю мети, задуму і спільною організацією. Пане Борисе, стосовно цієї новини, стосовно цих скарг, апеляційних скарг і судових засідань, які сьогодні відбувалися, от коротко, спочатку загально цікаво почути ваш коментар, а потім вже перейдемо до деталей. Справа в тому, щоб захищатися на рівні Європейського суду з прав людини, використовувати міжнародні механізми захисту прав людини, треба пройти всі стадії процесів в окупаційних судах. Тобто перша інстанція і обов'язково подати в апеляційну скаргу, щоб використати всі національні механізми захисту. Після того, як апеляційний суд відмовляє, можна звертатися до Європейського суду з прав людини. Взагалі, виходить так, що ці одиночні пікети взагалі не можна проводити? Можна, звичайно. Це брутальне порушення окупаційної влади на свободу мирних зібрань. Право на мирні зібрання. Яким чином вони зараз, учасники цих одиночних пікетів, можуть захищатися? Звідки вони можуть черпати взагалі захисту там, під окупацією? Є адвокати дуже професійні, які працюють з ними. І є Кримська солідарність організація. І вони за допомогою адвокатів можуть захищатися в судах окупаційних. Навіть це іноді дає результат. Навіть захист в російських судах. І потім, якщо справа програна в окупаційному суді, тоді подавати до Європейського суду з прав людини. От цікава ваша думка тут, яка головна мета ось цих судових засідань? Вони хочуть зробити так, щоб цих одиночних пікетів взагалі не було? Тому що у більшості справ бачимо звичайний абсурд. Це тиск, це взагалі комплексне порушення прав людини, і, зокрема, прав корінного народу Криму, кримських татар. Вони хочуть повністю притиснути народ українців і кримських татар в Криму, щоб їх не було ані чути, щоб їх не було видно взагалі. І вони, так само як на Північному Кавказі, роздмухують репресії проти всіх, хто не згоден з окупацією. І тут дуже важливим є те, що кримські татари чинять ненасильницький спротив. Не дай Боже, ніякого спалаху насильства не повинно бути, тому що інакше реакція може бути така ж, як на Північному Кавказі. Масовий терор, масові вбивства і так далі. Тому треба бути дуже обережними, тільки ненасильницький спротив, одиночні пікети і суто правова діяльність, опір, право проти сили.
Розкажіть, будь ласка, більш юридичною мовою, умовно кажучи, якщо людина проводить там одиночний пікет, Так. зрозуміло, що без насильства, без Вона має на це право. має на це право. Але ми в результаті бачимо, що починаються ось ці судові тяганини, їх З звинувачують, штрафують. експертизами, що вони все об'єднали От єдиною метою, так. що насправді це не одиночний пікет. хочете- да. Насправді, з точки зору міжнародних зобов'язань Російської Федерації, ці люди мають право не тільки на одиночний пікет, вони мають право взагалі на є свобода мирних зібрань, закріплена в Європейській конвенції з прав людини, в інших міжнародних угодах, які ратифіковані Російською Федерацією. Тому вони мають право на значно ширші права щодо мирно збиратися, святкувати або відзначати там роковини, наприклад, депортації і так далі. Те, що їм забороняє робити російська влада. Так? Тому в їхніх діях немає взагалі ніякого порушення. А одиночні пікети, так це взагалі відповідає не тільки міжнародним зобов'язанням Росії, це відповідає навіть оцим значно звуженим законам Російської Федерації. І тому треба захищатися в судах, якщо ні, то йти до скаргу до Європейського суду з прав людини. І я сподіваюся, що ці люди отримують ще компенсацію від Російської Федерації, виграють справи в європейських судах. Проте цей правовий процес, він є тривалим. Тут не треба розраховувати, що це буде вирішено за рік, за два. Це може потягнути 5 років, 6 років, 7 років. І так далі. Хочеться почути ще більш практичні поради стосовно того, що робити, як правильно діяти тим людям, які вирішили вийти на одиночний пікет. Якась відеофіксація, якийсь збір доказів, яким чином їх можна зберігати. Тобто от практичні питання, що людині треба зробити, аби потім надалі ось цих взагалі всі ці люди знаходяться під ударом. Не тільки ті, хто виходять на пікети. Багато людей це я в даному випадку відвідують відходжу. мечеті, і в Криму переслідують мусульман і так далі. Якщо ви відчуваєте, що ви під ударом, то треба обов'язково попередньо укласти угоду з адвокатом, щоб вона була у вас, і ви мали цю угоду при собі, щоб у випадку затримання, обшуку, будь-яких таких дій, щоб ви могли звернутися до адвоката, і щоб він до вас прибув, і щоб його пустили. Тобто заздалегідь домовитися з адвокатами, укласти угоду – це надзвичайно важливо. Другий момент. Не треба дозволяти робити протиправні дії проти себе. Тобто не треба підписувати нічого, не треба здавати там відбитки пальців, слину на ДНК і так далі і тому подібне. Не дозволяйте себе фотографувати і так далі. Якщо ви не хочете цього робити. Бувають різні ситуації, якщо людина хоче публічно каже, я нічого не боюся, то так. Якщо ви не хочете, ви маєте на це право. Під час затримання ніколи не залишайтесь наодинці. Тобто намагайтеся повідомити родичів, обов'язково адвоката і так далі. Під час обшуків завжди вимагайте і під час затримання, і під час обшуку жодних дій без санкції суду. Тобто, якщо немає ухвали суду, не пускайте в приміщення і так далі. Звичайно, легко тут давати коментарі, сидячи в Києві. Насправді, в окупованому Криму ситуація безправ'я. Тобто є факти, і їх багато, насильницьких викрадень, вбивств, катувань і так далі. Тому кожна ситуація не має якоїсь загального рецепту, як не потрапити в халепу. Звісно, може бути все, що завгодно. Але універсальні речі – це
адвокат і потім публічність. Обов'язково публічність. Тобто, якщо, не дай Боже, вас викрали, катували, намагайтеся якомога швидше зв'язатися з родичами і з адвокатом і все це описати, а потім вийти і розповісти це публічно. Щоб про це сказали українські телеканали, західні телеканали. Це може стати запобіжником, і вас тоді можуть не заарештувати і далі не продовжувати репресії, а випустити, скажімо, на територію підконтрольну Україні, на материк. От, зокрема, в ефірі нашого телеканалу вже неодноразово правозахисники також казали, що одним з найефективнішим доказом є відео. Так. І знімати на відео. Але також спостерігали такі випадки, коли у суді казали, що це відео не може бути доказом, не приймаємо, тому що воно змонтоване. Це запросто. Можуть не прийняти докази в російському суді, натомість це треба для моніторингу. І на міжнародній інстанції цей факт, що відеофіксація не була прийнята російським судом, вони використають проти Російської Федерації. Крім того, такі докази є важливими для української прокуратури АР Крим для збирання фактів про незаконні дії правоохоронців, так званих, які діють на території Криму. Пане Борисе, ми повернемось до цієї теми. Зараз долучаємо до нашої розмови Євгенію Андріюк, юриста, заступниця координатора громадської ініціативи «Кримсос». Пані Євгенію, вітаю вас. Да, добрий день. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Пані Євгенію, спочатку хочеться від вас почути, можливо, маєте оперативну інформацію стосовно судових засідань, які відбувалися сьогодні у Криму. Потім вже перейдемо до деталей. Який перебіг подій? Сегодня в очередной раз происходит рассмотрение операций на решение судов первой инстанции по одиночным пикетам. Я напомню телезрителям, что 14 октября по всему Крыму прошли одиночные пикеты, и вот 18 декабря начались административные процессы, по которым людей обвиняют в нарушении законодательства о массовых мероприятиях. Де-факто правоохранительные органы обвиняют якобы на основаниях того, что был общий замысел и общая организация, и поэтому данные пикеты являются не одиночными, но массовыми мероприятиями. В судах первой инстанции практически всем участникам, не практически, а всех признали виновными и присудили к штрафам по 10-15 тысяч рублей. В некоторых операциях эта сумма уменьшается, несколько тысяч рублей, суть остается неизменной. Суд также признает решения судов первой инстанции действительными. Евгения, а как вообще можно добиться правды, добиться того, чтобы все-таки участники одиночных пикетов не попадали под такие абсурдные дела? Возможно ли это? Может быть, есть какой-то рецепт, советы, может быть, помощь какая-то возможна от внимания международных партнеров, Украины, может быть. Вот здесь расскажите, пожалуйста, в этом плане. Тут, естественно, та стратегия, которая сейчас принята юристами в Крыму, и весь институт общественных защитников, да, и стратегия принята с тем, чтобы обеспечивать как можно лучшую юридическую защиту, с тем, чтобы потом дальше обращаться в Европейский суд по правам человека, и решение Европейского суда. В случае, когда будет положительно, будет обязательно. Для России это, конечно, долгий процесс, но один, наверное, из самых эффективных в данном деле. С другой стороны, и многие пикетчики стали уже это пытаться соблюдать законодательство Российской Федерации, то есть не подходить к административным зданиям на определенное расстояние, пытаться делать в рамках российского законодательства, которое де-факто действует в Крыму. К сожалению, несмотря сейчас на эти внешние пикеты, несмотря на то, что люди соблюдали законодательство, тем не менее их все равно признали виновными. Поэтому сложно, конечно, что-то, кроме той стратегии, выбранной уже сейчас, и такой максимальной юридической защиты представительства в судах и дальше обращение в международные инстанции, наверное, является сейчас самым эффективным способом защиты. Евгения, еще
Мы постоянно следим за вот этими судебными заседаниями, которые происходят из-за одиночных пикетов. Вот скажите, пожалуйста, ваше личное мнение интересно, может ли быть вот этот весь процесс, судебные заседания, штрафы, которые вот выписали сегодня, может ли быть это сигналом, что не стоит выходить на одиночные пикеты? Или же, можно выходить на одиночные пикеты, но эти активисты должны себя как-то уберечь заранее, продумать, как правильно поступать. Вот хочется услышать более практические от вас советы, как поступать вот тем людям, которые хотят выходить на такие вот пикеты. Естественно, де-факто власти пытаются не просто дать сигнал, но как бы очень четко всеми этими процессами административными убедить, да, и показать то, что любая форма протеста, будь то одиночный пикет, либо любая другая, находится под запретом и будет дальше преследоваться. И кроме одиночных пикетчиков точно так же преследуются и пророссийские активисты, которые пытаются выходить на какие-то массовые мероприятия. То есть это очень, думаю, очевидный сигнал, который пытаются дать российские власти, учитывая, что количество судов очень абсурдное, то есть это больше 80-90%, которые, естественно, не будь определенного намерения де-факто властей, естественно, просто так бы они не происходили. Со своей стороны, наверное, то, что в первую очередь можно посоветовать людям, которые готовы и хотят уходить на одиночные пикеты, максимально стараться придерживаться российского законодательства, чтобы дать как можно меньше оснований для преследования. Это единственная практически форма, которая не требует заранее согласования. То есть, я повторюсь, это выдерживать расстояние, не подходить близко, вплотную к зданиям административным. Обязательно, чтобы был еще один человек сопровождающий. Лучше, чтобы снимал это на камеру, либо вел прямой стрим сразу, чтобы люди сразу могли видеть в прямом эфире, что происходит. Особенно, если будет приходить полиция. Максимально заранее быть на связи с юристами, четко понимать, что могут делать полицейские, а что нет. То есть вопрос, какие должны быть составлены документы, когда доставляют в участок. Это все максимально нужно знать и свои права отстаивать. И если задерживаются и подходят милиционеры, связываться сразу с юристами, адвокатами, которые сразу будут приезжать и помогать защитить свои права. Евгения, еще один вопрос. Как может и что может сейчас сделать, и может ли вообще украинская сторона, международные партнеры в данном случае, как мы можем повлиять на вот эти судебные заседания, на справедливые их решения? Начиная от очень практических вещей, это оплата работы адвокатов и поддержка всех инициатив по оплате штрафов, которым сейчас люди присуждаются. Да, это известная многим акция, которая называется «Крымский марафон», в рамках которой деньги собираются, чтобы оплачивать эти штрафы, чтобы это не ложилось на плечи тех людей, которые готовы выражать открыто свою позицию. Здесь в Киеве также собираются деньги на Крымский марафон, общественные организации передаются регулярно в Крым, поэтому это самое первое, как можно участвовать. И здесь, естественно, нужна очень системная политика и работа государственных органов, в том числе по оплате всех расходов, чтобы люди, которые в Крыму выходят и готовы выходить, активисты, гражданские журналисты, чувствовали, что за ними не просто стоят другие активисты, за ними стоит целая страна, и что их все поддерживают. Это, наверное, самое первое, самые практические вещи, которые необходимо сейчас сделать от международного сообщества, а также дальше активное участие, в том числе с помощью привлечения к этому внимания различных резолюций, чтобы не оставлять там людей один на один со всеми преследованиями, с которыми они сталкиваются. Спасибо большое, Евгения, за то, що вийшли на пряму связь з нашою студією. Євгенія Андріюк, юрист, заступниця координатора громадської ініціативи «Кримсос», була на прямому телефонному зв'язку з нашою студією. Пане Борисе, до вас питання. Таке ж саме хочу поставити, як останнє питання поставив Євгеній. Що зараз має зробити українська влада, може зробити українська влада, так само міжнародні партнери для того, щоб впливати якось на ці на справедливі рішення у цих судових засіданнях? По-перше, громадськість має обов'язково ці речі озвучувати і підтримувати тих, хто зараз на окупованій території. А по-друге,
держава має переслідувати переслідувачів. Тобто обов'язково запроваджувати санкції проти конкретних осіб, які переслідують наших співгромадян. Прокуратура Автономної Республіки Крим, і вона це робить, порушує кримінальні справи проти тих, хто порушує права наших громадян. І вводяться відповідні обмеження. Причому слід порушувати не тільки за, умовно кажучи, політичними статтями, які визнає політичними статтями Інтерпол, як там державна зрада, наприклад, так? Там 111 стаття і так далі. А треба порушувати, зокрема, за конкретні незаконні дії проти наших громадян, конкретні злочини проти наших громадян, як незаконне викрадення, так, і утримання під вартою, незаконне затримання і так далі. Це 146 стаття, наприклад, і так далі. От, і після цього переслідувати так, щоб ця особа знала, що якщо вона порушує права наших громадян, вона не зможе виїхати за межі Російської Федерації. Її будуть переслідувати, затримувати, доставляти, екстрадувати до України і так далі. Це конкретні переслідування переслідувачів і санкції, персональні санкції проти цих осіб. Крім того, звичайно, треба піднімати галас на міжнародній і підтримувати його постійно на міжнародній арені, на всіх майданчиках. У нас є, умовно кажучи, майданчик, який стосується Донбасу і обміну полоненими. Це Мінськ. Я не скажу, що він дуже ефективний, але він хоча б існує. Так? Але за дужками Мінська опинився Крим і опинилися наші політв'язні, в'язні Кремля, які за нашими підрахунками вже 64 особи. Частина з них під слідством, частина вже отримала терміни. Різні знаходяться на території Росії, що теж є порушенням Женевських конвенцій, тому що держава-окупант не має права вивозити за межі окупованої території насильницьким шляхом в'язнів чи будь-кого. Так. Ну і відповідно в міжнародних судах Україна теж має, і вона це робить. У нас 5 скарг до Європейського суду з прав людини міждержавних. І в Міжнародному суді ООН ці дані теж збираються і долучаються до нашої скарги проти Російської Федерації. До ще однієї теми перейдемо. У Сімферополі сьогодні зранку пройшов обшук будинку кримського татарина Мустафи Калафатова. Як повідомляє громадське об'єднання «Кримська солідарність», після обшуку російські силовики вивезли Калафатова в невідомому напрямку. За інформацією активістів, у затриманого шукали зброю і заборонену літературу. Обшук почався о 4 ранку. Активістам стало відомо про те, що сталося на 10 ранку. На сайті російських силових відомств у Криму немає інформації про те, що трапилося після анексії в Криму. Фактично, російська влада практикує масові обшуки у незалежних журналістів, громадських активістів, активістів Кримсько-татарського національного руху, членів Меджлісу кримсько-татарського народу, а також кримських мусульман, підозрюваних у зв'язках із забороненою в Росії організацією Хізб-ут-Тахрір. Пане Борисе, взагалі в даному випадку, знову ж таки, до більш практичних порад і питань, як мають себе поводити ці люди. Зрозуміло, тут ми взагалі маємо таку от інформацію, що жоден навіть зі знайомих не знав, що зранку відбувається і куди відвезли кримського. Звичайно, це дуже погано, це створює можливість катувань, поганого поводження і так далі. Коли вриваються силовики, треба вимагати обов'язково ухвалу суду, треба кликати адвоката, треба кликати свідків, понятих, яким ти довіряєш. Треба слідкувати, щоб нічого не підкинули. Але якщо знайшли якусь річ, якою не треба її хватати, чіпати, чинити опір і так далі. Тому що тут можуть бути погані непередбачувані наслідки. Треба складати свій протокол і вносити зміни до того протоколу обшуку, який ведуть силовики, а не просто підписувати не глядячи. Тобто, і треба
захищати свої права. Але ці всі практичні поради, знов-таки, легко говорити з Києва, з вашої студії. Ми в Криму стикалися з багатьма ситуаціями, коли людей викрадали, катували, порушували абсолютно всі норми. Там затримували без санкції суду, вривалися без санкції суду в помешкання, викрадали, катували і так далі. Перше – адвокат, друге – публічність, третє – старатися, намагатися не дозволяти чинити проти себе незаконні дії. І була поширена пам'ятка Кримською солідарністю і Меджлісом кримсько-татарського народу. Її можна, вона доступна онлайн, можете просто в Гуглі набрати і вивчити ті правила, які вони рекомендують. Як поводитися якраз при обшуку, при затриманні і так далі. Але ж знову ж таки, попри все це, попри ці поради, ми все одно вбачаємо, і точніше спостерігаємо за тим, що порушуються усі можливі права людини. Так, звичайно, вони відбуваються порушуються. у невідомому напрямку. Знову ж таки, от в даному випадку, давайте трошки детальніше для Як прикладу, зробити, щоб вони не порушувалися? Забрати Крим в Україну. Тобто іншого не дано. Росія буде порушувати права людини в Криму. Брутально буде порушувати. Тому треба з одного боку, щоб люди не допустили насильства, абсолютно, тільки не насильницький спротив. Мова йде не про відсутність порушень прав людини в Криму, тому що окупанти будуть порушувати права людини в Криму. А мова йде про мінімізацію ризиків, скажімо, щоб зберегти життя, здоров'я людей, щоб зберегти свободу, щоб мінімізувати ці порушення. І тут треба якраз дослухатися до порад адвокатів і лідерів Меджлісу кримсько-татарського народу. Просто от якщо взяти для прикладу про обшук ситуацію у кримського татарина Мустафи Калафатова. От його відвезли у невідомому напрямку. Треба його шукати. Ніхто не знає, де він. Інформації офіційної у силових структурах також немає. От в даному випадку, ось ми маємо. Вже ця новина має таку публічність. Так. Те, що ви казали, зробили. Це як зараз ще можна зафіксувати в даному випадку? Я не знаю, фіксувати інформацію з офіційних джерел, записувати телефонні розмови з цими силовиками. Є ще механізм, якщо людина зникла надовго, щоб потім сказати, що ви коїте. То є ще механізм 39 правило Європейського суду з прав людини. 39 правило Конвенції про невідкладні заходи, термінові заходи. Це коли державі Європейський суд говорить, щоб вони невідкладно або пустили адвоката, або надали медичну допомогу в тій ситуації, коли людині можуть загрожувати катування, або смерть, або якась загроза її здоров'ю є і так далі і тому подібне. Ну от щодо Панова, Євгена Панова, було застосовано 39 правило, його катували, до нього нікого не пускали, і в результаті Росія вимушена була пустити адвоката саме через застосування цього 39-го правила Європейського суду з прав людини. Проте вона його не одразу виконала. Ми повернемося до цієї теми. Хотів ще підняти наступне, що український консул і адвокат відвідав українця Станіслава Клиха, який відбуває покарання російського суду у Верхньоуральській в'язниці в Челябинській області. Про це повідомив адвокат Клиха Ілля Новіков. І саме зараз на прямому телефонному зв'язку Ілля Новіков з нами. Илья, здравствуйте. Добрый день. Спасибо большое, что вышли с нами на прямую связь. Сразу же хочется от вас услышать оперативную информацию касательно Станислава Клыха. Чем можете поделиться в данный момент? У него неделю назад был местный адвокат, который добился возможности сфотографировать Стаса, в том числе зафиксировать его старые следы от пыток, которые не сошли за 4 года. Консул был у него передо мной, это было вчера, 6 декабря. Консулу выдали выписку из истории болезни Станислава Клыха, где говорится, что в числе прочего его лечили сильными психотропными препаратами. Мы сейчас будем консультироваться с медиками относительно того, какие последствия это может иметь для здоровья Станислава.
и насколько это вообще было оправдано в данной ситуации, не можем ли мы по этому поводу предъявить претензии к российской тюремной медицине, это пока открытый вопрос. Что касается текущего состояния здоровья Стаса, я его застал в довольно странном состоянии психики. Он довольно бессвязно говорит, не может удерживать внимание на одной теме больше, чем минуту или полминуты. Мне приходилось постоянно повторять ему какие-то достаточно простые вещи. В связи с этим у нас есть опасения и в части того чисто физического его здоровья, и в части психического здоровья. Такие опасения были и раньше. Сейчас, в связи с тем, что я увидел и услышал, они тем более имеют под собой основания. Какие вообще дальнейшие действия, расскажите, пожалуйста, что у вас в планах, опять же, касательно Клыха и Карпюка дел? Ну, у нас не так много возможностей. Все еще у нас остается в обойме, что называется, последний выстрел. Мы имеем право обратиться в надзорную инстанцию Верховного суда России. Мы не пользуемся этим по той причине, что Верховный суд уже высказывался по этому делу в формате апелляции. У нас нет ни малейших причин считать, что тот приговор Верховного суда Чеченской Республики, который был утвержден апелляционной инстанцией, на него как-то иначе посмотрит надзорная инстанция, поскольку мы все-таки имеем дело с российским судом с каким-то причинам. В настоящее время снова начались разговоры о возможных вариантах обмена на Виктора Адеева, россиянина, который только что был осужден в Старобельске по поводу его связи с луганскими террористическими формированиями. Этот приговор пока не вступил в силу, он еще, видимо, будет обжаловаться. Но уже сейчас понятно, что есть перспектива того, что Россия согласится обменять Адеева на кого-то из украинцев. И с учетом того состояния здоровья Станислава Клыха, с учетом его положения и того, что его приговор один из самых длительных, его срок, которым был назначен судом, один из самых длительных, я предполагаю, что, по крайней мере, кандидатура Станислава Клыха как участника этого обмена должна обсуждаться. Поэтому нам интересно его самочувствие, его состояние здоровья не только с точки зрения дальнейших действий из России, но и с точки зрения возможности обсуждения такого обмена. Илья, вот вы сказали, что перспектива обмена есть, но точной даты или даже приблизительной пока что сказать нереально, да? Ну, по опыту, все предыдущие обмены, которые происходили после того, как у обоих участников обмена приговор вступал в силу. В частности, я могу напомнить, что зазор между осуждением Савченко и ее обменом на двоих российских ГРУшников был вызван тем, что у двоих ГРУшников не вступил в силу приговор. Как только истек суд на апелляцию, вскоре после этого обмен состоялся. Поэтому сейчас, я бы сказал, что прямо сейчас окно обмена, видимо, не открыто. Ну, не говоря о том, что еще нет никаких решений, не объявлено никаких намерений ни российской стороны, ни украинской стороны. Но мы ждем, что это окно откроется после того, как апелляционный суд Луганской области рассмотрит этот приговор. И наша задача как защитников и Стаса Клыха, и Николая Карпюка быть готовыми к тому, чтобы, если пойдет обсуждение их кандидатур, чтобы не было никаких препятствий для этого обмена. Кстати, в этой связи довольно неочевидный вопрос, что делать с новым решением одного из районных судов России. Вчера я увидел документы, вчера мог с ними ознакомиться, стало известно, что мать одного из российских солдат-срочников, которые погибли тогда в новогоднем бою 31 декабря 1994 года, за что, собственно, и были осуждены Карпюк и Клых, и за что Россия пыталась объявить международный розыск Арсения Яценюка. Мать этого солдата подала в суд на взыскание морального вреда. Российский суд взыскал с Карпюка 150 тысяч рублей и с Клыха 100 тысяч рублей. И сейчас на это решение принесена апелляция. Оно пока еще не вступило в силу, это взыскание не может быть реализовано, но мы должны иметь в виду, что одним из факторов, который, возможно, будет играть свою роль при обсуждении обмена, может быть то, что есть такого рода иски. И это тоже нужно учитывать. И еще один вопрос. Будете ли обращаться в международные суды касательно дел Карпюка-Клыха? Уже обратились. Это было сделано
в течение полугода после того, как высказался Российский Верховный суд, то есть до, я не назову вам сейчас точную дату, у нас приговор вступил в силу 26 октября 2016 года. Такое обращение подано, обращение по поводу незаконного ареста и возможных пыток были поданы еще раньше, но процедура Европейского суда такова, что быстрого решения ждать от них не приходится, и мы с самого начала понимали, что если нам придется в деле Карпюка и Клыха полагаться на Европейский суд, только потому, что переговоры об их обмене, которые могут быть решены быстрее, не дали результата. Пока что мы возлагаем надежду на такие переговоры. Спасибо большое, Ілля, за те, що вийшли на пряму зв'язь оперативно з нашим телеканалом. Ілля Новіков, адвокат, був на прямому зв'язку зі студією АТР. Хочу нагадати стосовно цієї справи, що у травні 2016 року Верховний суд Чечні засудив Клиха та іншого українця Миколу Карпюка до 20 і 22,5 років ув'язнення відповідно в колонії суворого режиму за нібито участь у банді, вбивство і замах на вбивство російських військовослужбовців. Згідно з версією російського слідства, Клих і Карпюк під час Першої чеченської війни створювали в Україні групи для участі в боях проти російських військ за незалежну Чечню. Міністерство юстиції України неодноразово направляло до Росії запити про передачу Карпюка і Клиха. Під час слідства до українців для вибивання свідчень застосовували тортури, які, за словами правозахисників, вплинули на психічне здоров'я Клиха. Правозахисний центр «Меморіал» у Росії визнав Клиха і Карпюка політв'язнями. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International заявила, що вони стали жертвами пародії на правосуддя. І зараз маємо змогу долучити до нашої розмови ще одного співрозмовника. Коротко зачитаю інформацію. Стан здоров'я утримуваного в СІЗО Сімферополя фігуранта справи Веджія Кашка, кримськотатарського активіста К'язіма Аметова погіршується, повідомляє 7 лютого у Фейсбук адвокат Еміль Курбедінов. Він стверджує, що у активіста погіршився зір, гіпертонія і болить серце. Нагадаю, що 12 січня підконтрольний Кремлю Київський районний суд Сімферополя продовжив арешт з фігурантом справи Веджія Кашка на 2 місяці. Еміль з нами на зв'язку. Еміль, чуєте нас? Вітаю вас. Так, чую. Еміль, будь ласка, розкажіть, так би мовити, з перших вуст про стан підзахисного. Да, сегодня я в следственном изоляторе. Мне удалось все-таки увидеть Казима Аметова, Казимага. Ну, я скажу, что, конечно, здоровье его ухудшается с каждым днем. Я видел это по его, ну, так скажем, некоторым признакам его внешнего вида. И я спросил у него, как ваше здоровье? Он ответил, что с каждым днем ухудшается. Это зрение, это давление, это сердце. И я спросил о причинах. Он назвал причины. Первая причина, это, конечно же, просто невыносимые условия содержания в той камере, где он находится. Это абсолютно антисанитария. Именно с той точки зрения, что там крысы, клопы, тараканы. Он говорил о еде, которую просто есть невозможно. Говорил о недостатке кислорода там. И вот некоторых таких вещах, о сырости. И все это, и очень сильно тусклый свет, при котором просто вообще ничего не видно. И это все дало свои такие плоды, и его здоровье действительно сейчас ухудшается. Но психологически эмоциональное состояние, конечно, у него удовлетворительное, он не сломлен, он абсолютно адекватен, и то есть с этой точки зрения все хорошо. Какие планы у вас? Что планируете делать дальше? На данный момент Казим Ага составил, и я ему помог в этом следственном изоляторе, несколько жалоб на имя начальника СИЗО. И по поводу своего здоровья, он в своих заявлениях, которые сегодня, я думаю, он уже их отдал начальнику следственного изолятора, о том, чтобы провели квалифицированное медицинское обследование его здоровья, оказали ему необходимую помощь. А также все знают, наверное, вы тоже, о том, что он на данный момент, по крайней мере, находится абсолютно незаконно в следственном изоляторе, потому что фактически нет ни одного решения суда, по которому он
ему бы продлили срок содержания. То решение, которое было принято в январе, в нем нет Казима Аметова. Кто-то называет это опиской, кто-то называет судебной ошибкой, но по факту и юридически есть документы, есть судебное решение, в котором вообще нет ни Казима Аметова, его данных и так далее. То есть сейчас, 15 января, до сегодняшнего дня, этот человек абсолютно незаконно находится в следственном изоляторе, и он написал также 3 требования о его немедленном освобождении начальнику СИЗО, начальнику Федеральной службы исполнения наказаний и прокурору Крыма. Эмиль, спасибо большое вам за то, что присоединились к нашому ефіру. За оперативну інформацію Еміль Курбідінов, адвокат, був на прямому телефонному зв'язку з нашою студією. Будемо вже завершувати. Хочу подякувати Борису Захарову, правозахиснику, керівник адвокаційного центру Української гельсінської спілки з прав людини, за участь в ефірі, за ваші коментарі, думки. Дякую вам. За 5 хвилин ефір телеканалу АТЕР продовжить новини Заман з Ескендером Аметовим. А ми повернемось до цієї студії вже за 15 хвилин. Дякую, що з нами.